Добрий день, українці! Триває 149-та доба нашого героїчного протистояння російській Навалі. Збройні сили України продовжують мужньо боронити нашу державу, а працівники екстрених спеціальних та комунальних служб майже цілодобово забезпечують відновлення та безперебійне постачання основних життєво необхідних робіт і послуг. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, на Житомирщині особовим складом ДСНС продовжується очищення території від вибухонебезпечних предметів села Наталівка та Новоград Волинського. Школи Бердичівського, Коростенського та Овручського районів вже отримали нові вікна та покрівлі. В Овручі завершується ремонт приміщення ЦНАПу. Держава продовжить якісне надання адміністративних послуг. Відремонтовано приміщення представництва Червоного Хреста України в користині. Київська область, її північна частина, продовжує потерпати від підтоплення. Після часткового руйнування захисної дамби значні площі громад сіл Мощун, Горенка, Демидів, Козаровичі не тільки відчули на собі стихію води, а й в прямому сенсі вимушені з нею жити у власному домі. Запевняю місцевих мешканців, через 7-10 днів вода відступить. Тривають всі необхідні роботи і заходи. Відновлено мостовий перехід між селами Лютіш та Демидів, куди нещодавно влучила блискавка. Мостом вже можна користуватись, але зважаючи на вантажні обмеження. Окремо хочу наголосити на протипожежній безпеці. Цими днями на Київщині почастішили загоряння торфяників, а також спостерігаються поодинокі випадки підпалів трави та побутового сміття. Шановні громадяни, закликаю, не паліть, будь ласка, сміття, траву та інші побутові відходи. Маємо сумну статистику загорянь. Вогнеборці з нею справляються, однак будьмо пильними. Чернігівська область, силами ДСНС Чернігівського району та Добробатів продовжується розмінування території села Ягідне Іванівської територіальної громади. Триває поточний ремонт приміщень в селі Халявин Чернігівської обласної психоневрологічної лікарні. Продовжується ремонт відновлення та скління приміщень Чернігівського обласного центру крові, Чернігівської обласної дитячої лікарні, обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. В садочках Чернігова номер 57 64 та 77 встановили нові вікна та двері, полагодили покрівлю та опалення. Шляховики вже відновили понад 350 кілометрів дорожнього покриття. З них доріг державного значення 249, місцево 101 місцевого кілометр. Відповідно, сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних ракетних обстрілів та бомбардувань. Зокрема, завершено розмінування території населених пунктів Братське, Люджа, Семереньки Охтирської територіальної громади та селища Дептівка Конотопського району області. На автошляхах Ахтирського, Конотопського, Шоскінського районів області безперебійно триває відновлення дорожнього полотна. Досить напруженою ситуація залишається в Харківській області. Постійний, не побоюсь цього слова, терор з боку РФ мирних харків'ян дається взнаки. Однак люди продовжують боронити і відбудовувати зруйноване домівки, вулиці, дороги все відбудуємо, але, на жаль, не повернемо до життя загиблих харків'ян. Підсумовуючи, вкотре наголошую: команда президента, уряд, парламент, збройні сили та прості громадяни нашої країни продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці, і ми переможемо.